Миколаївщині зафіксовано 4 нових випадки захворювання на COVID-19. Опалювальний сезон Миколаєві під загрозою через борги. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв, в студії Світлана Кльосова. Станом на 10 годину 15 липня на Миколаївщині зафіксовано 4 нових випадки захворювання на COVID-19. Одужало 6 людей. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація змінилася в місті Миколаєві, там додалось 2 особи, тобто загалом ми маємо 91 особу. Це 2 жінки, 27 та 56 років, обоє вони знаходяться на амбулаторному лікуванні вдома. Також збільшилась кількість хворих у нас в Врадіївці. Там додалося 2 чоловіка з 61 та 66 років, обоє вони знаходяться на лікуванні в закладах охорони здоров'я. Також досить великою кількістю захворівших у нас виділяється місто Южноукраїнськ, там 139 осіб, та Доманівський район, там 78. На сьогодні летальних випадків не зареєстровано, так і залишається 12 померлих осіб. Одужало за цю добу 6 осіб. Це чоловік 56 років з міста Первомайська, чоловік 59 та жінка 69 з міста Южноукраїнська, хлопець 24 років та жінка 33 з міста Миколаєва та жінка 62 років з Доманівського району села Мар'ївка. Загалом одужавших ми маємо 391 особу. Обстежень методом ПЛР за добу було проведено 96. Опалювальний сезон 2020-2021 в Миколаєві під загрозою. Підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» та «Миколаївська теплоелектроцентраль» заборгували «Миколаївгазу» 36,5 мільйони гривень. За словами міського голови Олександра Сінкевича, вирішити проблему на місцевому рівні неможливо. Ми зараз знаходимося в процесі підготовки до опалювального сезону 2020-2021 років. На жаль, в нашому законодавстві виникли деякі проблеми. Вони виникли з 1 січня, коли були переглянуті нормативні документи, які стосуються розподілу газу і нашої компанії. Тобто був переглянутий тариф і внесені певні зміни, а по тепловим компаніям цього зроблено не було. В результаті цього на сьогоднішній день накопичилися борги по 2 підприємствах. Це «Облтеплоенерго». На сьогоднішній день з урахуванням липня за розподілом борг становить 15,5 мільйона. І по ТЕЦ вже на сьогодні з липнем без урахування серпня – це 21 мільйон боргу за наші послуги. Ми сьогодні можемо звернутися до народних депутатів України, допустимо в особі спікера парламенту, до президента і прем'єр-міністра, про те, що потрібно ці 2 питання вирішити, пролобіювати. Перше – це установка тарифу з реструктуризацією або виплата різниці тарифу з державного бюджету. І друге – це договір публічної оферти проголосувати у другому читанні. Або опалювальний сезон 2021 буде під загрозою зриву. Зі 103 котелень обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» 49 вже підготовлені до опалювального сезону. На 128 кілометрах із 228 проведені гідравлічні випробування. Крім того, зараз реконструюються 4 нових котелень. За словами директора «Миколаївоблтеплоенерго» Миколи Логвінова, незабаром установки покажуть журналістам. У нас зараз йде реконструкція 4 котелень. Це проспект Героїв України 72, це вулиця Спортивна 1К, стадіон, це Біла 71 і Самойловича 42. На проспекті Героїв України 72 це буде повністю нова котельня. Там винесеться старе, занесеться повністю нове обладнання – котли Вісман. Тобто, коли ми будемо готові показати, ми покажемо це журналістам. У Миколаєві давно не будувалося таких котелень. Котельня стадіону Спортивна 1К. На неї закривається 8 підвальних котелень, які повинні були бути виведені з експлуатації ще років 20 тому. Там зараз робляться центральні теплопункти. Теплотраси вже закінчені і проходить модернізація. Встановлюється новий пальниковий пристрій і встановлюється один новий котел, плюс хімводопідготовка. На котельні, що на білій, встановиться нова хімводопідготовка, бак запасу води, пальниковий пристрій, насосні групи і один новий котел. На Самойловича 42 – найбільша котельня, яка забезпечує теплопостачанням весь корабельний район. На неї закрита котельня «Океан». Вона подає тепло 240 будинкам, плюс школи, садки та інші установи. На ній теж будуть встановлюватися 2 нових котла «Вісман», насосні групи і нова хімводопідготовка. Всі ці процеси йдуть згідно з графіком. На цьому наш випуск завершено. Наступний микайте о 19:00. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.